майже половина восьмої. На Майдані позачергове віче стосовно вбивства Сашка Білого. Пам'ятні плити. Неділі на вічі були почуті саме вони, щирі борці за українську державу, які не займаються популізмом, а які пережили усі ці жахіття. Це не політики, це не шоу-бізнес, це ті, кому є що сказати без чогось сценарію. Інформацію про героїв Небесної Сотні, я впевнена, що більшість з вас вже її знає. Але фотографії, історії їхнього життя, історії їхньої боротьби за державу ви можете отримати на нашій сторінці в Фейсбуці Центру пам'яті Небесної Сотні, також на сайті Євромайдану СОС. До слова запрошується Ігор Криворучко, голова Соціал-Національної асамблеї. Слава Україні! Героям слава! Котре проявило всю пасіонарність українців, ми змушені констатувати, що жодна з наших вимог не була досягнута, окрім ствердження Януковича. Ми маємо те саме величезне лобі Російської Федерації. І в першу чергу його лобіює міністр Аваков. Він роззброює українців. Наша власть провести мистролюбие люстрационного закона – это так называемый закон о відновлении довіри судів. Это не люстрация. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Люстрация – это политическая воля. Это громадский сектор, комитет, созданный из громад, который проверяет каждого человека, что он внес в историю Украины плохого. Это коммунистическая партия. Геть коммунистов! Геть партию регионов из Украины!
державі. Керівник права сектора Схід Києва. Тоді постає питання, чому? Віковічний, але хто повинен? Старається. У нашій країні вже пройшов процес тихої узурпації влади. Ким? Угруповуєм Тимошенка і повним внутрішнім підрозділом ВО «Свобода». Кадри дійсно вирішують багато що. Так ось, нові чи старі кадрові призначення, особливі окремі, просто зашахливі. Груп Рибалка Сергій Вікторович. А зараз Аваков, міністр внутрішніх справ. В минулому губернатор Харківської області, який був і є найбільшим землевласником в області. Десятки тисяч гектарів землі в місті і в Харківській області. Вже на новій посаді розгорнув активну діяльність. Ганьба! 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 Втримані працівниками міліції. Проти правого сектора зараз іде війна Міністерства внутрішніх справ. За що ми боролись? Де справедливість? Ганьба! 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 Вчора ми провели Сашка в військо Господнє, в Небесну Сотню. Я думаю, що він там буде одним з командирів, яким він був на Кавказі, коли він був і журналіст, який казав правду про те, як знищували зброєю такою як Град, як Картеч, як коврове бомбометання літаками, знищували жилі квартали, спалювали людей, які повстали проти Росії. В свій час він був і на похоронах патріарха Володимира і бився з працівниками міліції. Тоді перший раз Беркут показав був своє справжнє звіряче обличчя. Коли він бив священників, бив старших людей, коли скидав під ноги державні прапори і хоругви церковні. З того часу мало що змінилося. Остання ситуація. Сашка, його рідне село, де він святкував день народження, друга приїхав знищувати спецпідрозділ «Сокіл», який він там з тих вершин розстрілював хлопців, які піднімалися по Інститутській. Ні один з тих працівників «Сокола» до цього часу не заарештований, ні один командир не поніс відповідальності. Ганьба! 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 Євдокимов, перший заступник міністра внутрішніх справ, який вчора намагався мені на ток-шоу Шустера доказати, що йде розслідування, що другий місяць вони не можуть визначити, хто ж ті, хто стріляв у наших людей, у наших товаришів. Я думаю, не один раз бачив відео, там дехто з них навіть не ховав обличчя. І ці обличчя було, я думаю, ті самі люди були і в Рівненській області. Але одне діло, коли хтось з нас підніме руку на працівника міліції, а друге діло, коли вони вважають, що мають право стріляти, вбивати нас, тому що вони вже починаючи з 91-го року, вони з кожним роком відчували безнаказаність. Колись один з лідерів фашистів, верніше гітлерівської Німеччини, Герінг, казав своїм: «Стріляйте, стріляйте і стріляйте, за ваші гріхи перед Богом буду відповідати я». Таке саме відношення, мені здається, і в таких, як Євдокимов, які вважають, що вони прикриють всіх своїх, які стріляють, які вбивають, які катують. Вони думають, що на них немає суда. Буде суд, правда? Я хочу, щоб ми сьогодні революція! Революція! Революція!
Революція! Революція! Я хочу, щоб ми сьогодні все ж таки не тільки про силовиків згадали. На жаль, наші недолугі опозиційні партії не змогли виростити справжніх кадрів, які могли би, як професіонали, зайняти місця в Міністерствах фінансів, в Міністерствах енергетики, в райадміністраціях, в Міністерстві оборони, в Службі безпеки України. І в більшості своїй помінялися одиниці. Помінялися тільки трошечки хтось наверху, або ті, хто був комусь невгодний. І сьогодні майже всі ті, хто збирав кримінальні справи на патріотів, ті, хто били під час маршу УПА, ті, хто залякували, зустрічаючи на вулицях чи викликаючи студентів на певні співбесіди і намагаючись вербувати СБУшники ці, вони всі залишилися на своїх місцях. І коли наші хлопці так само із моєї сотні 24-ї поїхали в Петрівці на Вишкіл, один з командирів внутрішніх військ, коли йому сказали, що через 2 тижні може з хлопців вийти справжні воїни, сказав, ще невідомо, де ви сидітимете через 2 тижні. Вони хочуть реваншу, вони такі, як ці соколята, такі, як ці недобиті інші зрадники, агенти Москви, вони вірять в те, що вони можуть повернутися завтра, через тиждень, але вони, дякуючи таким, як Євдокімов, таким, як Аваков, таким, як ті, хто були призначені на посади і яких люди вже скинули по всій Україні, вони вірять в свій реванш, в реванш контрреволюції. Не буде цього, так? Я хочу так само ще раз вам нагадати про те, що робиться зараз на кордонах України. Росія стягнула найкращі свої війська. У нас в Україні їхня п'ята колона, такі як ці недобиті беркутята, які сидять в Криму і на Харків, і підтягуються до Харківщини, Херсонщини, Донеччини. У нас є достатня кількість уже засланих з Росії сюди працівників спецпідрозділів, які будуть вбивати керівників, які будуть ловити когось біля квартир, якщо почнеться той час ікс, коли хтось буде намагатися приїхати сюди на Майдан. Ми не повинні в цей час забувати про те, що ми воїни, про те, що ми чоловіки, про те, що кожен з нас має боротися за свою українську державу. Тому, хлопці з Тризубу, хлопці з УМСО, самооборона, громадяни України, студенти, військові, дівчата, жінки, всі ми разом, ми велика сила, всі ми один як один можемо доповнити, створити той кулак, який не тільки на місце поставить тих, хто тут при владі і вважає, що вони вже все добились, вони вже зайняли місця, вони вже вирішили питання влади, вони вже здали Крим і тепер кажуть, Майдан не потрібен. А в кого є зброя, то здайте її. А вони нам давали зброю. Вони все робили для того, щоб в нас цієї зброї не було. Тому я вам кажу, хто справжні воїни, будьте воїнами, плечем до плеча. Хто хоче допомогти воїнам, допомагайте воїнам. Будьте готові до агресії з боку Росії. Будьте готові до ударів в спину від таких, як Євдокімов і інші. Але ми повинні пам'ятати, що чесні журналісти є, навіть дехто з народних депутатів готовий нам допомагати. У нас по всій Україні мільйони людей, які нас підтримують. То брехня, що там канали телебачення намагаються подати, чи правий сектор як бандитів, чи самооборона, яка ніби як вийшла за якісь межі закону. Це агітація, ви знаєте, хто у нас власники медійних каналів. Вони все роблять для того, щоб українці не постали як нація. Але ми та нація, яка заставить з нами рахуватися. Ми та нація, яка дасть відпір і внутрішній, і зовнішній контрреволюції. Тому що нас за спиною, хлопці з Небесної Сотні, з нами зараз поруч тут стоїть Сашко Білий. І ми переможемо. Слава Україні! Слава нації! Кучма вбив
авангард, це ми всі знаємо. Але він принаймні не зізнався в чому. Це було приховане вбивство. Вбивство Сашка Білий – це відверте вбивство. Зараз нам говорять про те, що може це виглядати як помста, що це погроза міністру Авакову мати відповідальність. Одразу прийняв російську присягу, російський паспорт і став служити окупантам. Але після того, як його призначили кудись в Калузьку область, він виїхав в Україну, виконав російський паспорт, і міністр Аваков його вже призначив керівником Братіївського РОВД. Це один з випадків, але насправді таких випадків є десятки, сотні. На сході України призначені відверті колаборанти, призначені за гроші. Зараз вони сприяють сепаратистам, вони стріляють в наших хлопців. Ми знаємо, що в Києві вже зараз, начебто після перемоги революції, гинуть активісти Майдану. В Харкові, в Полтаві, в інших містах сходу та півдня затримуються десятки українських патріотів.